Ласкасту. Радий всіх вітати у центрі Шептицького і мати можливість сьогодні поспілкуватися з вами. Незважаючи, що це онлайн, але і тим не менше, я думаю, що ви маємо можливість створити таку, знаєте, дискусію. Нехай я буду задавати вам певні такі тон, тези, ідеї, тлумачення, метафори. А все, що буде приходити в цей час вам на думку, та це буде наш діалог. Можливо, він буде одностороннім, але тим не менше, оця рефлексія, я думаю, що буде більш ефективнішою, ніж не мати її взагалі. А, отож, ми сьогодні будемо говорити з вами про зміни колективної психології в часі пандемії. І навіть таке невеличке попередження про те, що сьогодні в нашій зустрічі буде насправді багато метафор. Метафор близьких, можливо, для мене, для мого бачення, мого розуміння і відчування того, що відбулося впродовж цих майже півтора року на часі як в нашій країні, так і в світі, і з людьми в цілому. Отож, ми починаємо з того, щоб спробуємо трошки прорефлексувати, з чого все починалося. А починалося все як завжди. Ну, тобто, як завжди. Як типово показують в типових американських фільмах, блокбастерах про те, що нас назріває апокаліпсис. Гучне слово, гучні ідеї, гучні очікування. Отож, в 2019 році ми чуємо, що зі сторони Сходу, зокрема зі сторони Китаю, на нас щось насувається. І оце щось, да, яке пов'язано з появою нового вірусу, нового тлумачення, зразу накриває нам, знаєте, накидає ці стопки спогадів. І перше, що мені спало на думку, коли я вперше почув про спалах вірусу в Ухані, це фільми Пола Андерсона, не помиляюся, режисера, це Resident Evil. Саме ця обитель зла, як ідея того, що в певний момент щось може піти з-під нашого контролю, і наше життя перевертається з ніг на голову. Отож, ідучи класичним сценарієм, да, такого фільму, трилеру жахів фантастики, ми прибуваємо у грудень 2019 року. І отут, знаєте, саме цей момент, коли ми сидимо вдома в Україні, хтось в інших країнах, доволі віддалено, не знаючи насправді, що відбувається, і ми бачимо новини і сприймаємо їх як певну ідею такого, знаєте, кінематографічного фільму. Ми знаємо про те, що фільм – це нереальність. Фільм – це фантастика. А так, він нас вражає спецефектами, він вражає грою акторів, він вражає тим сценарієм, якому нам хочеться співчувати або навпаки зневажати тих чи інших персонажів за їхні вчинки. Часом ми не розуміємо, що так відбувається. І щось схоже починає відбуватися там. Ми маємо лише трішки інформації. Ця інформація збурює нашу уяву. І коли цієї фантазії стає забагато, а фактів не вистачає, у нас виникає тривога. У нас виникає занепокоєння. І це занепокоєння з часом додає нових барв. І в якийсь момент, коли події розгортаються настільки, що в уяві постають оті картинки, шпальти з газет, коли ми бачимо спорожніле місто привидів, де людей нібито немає. Де вони всі ділися? І знову, знаєте, оця картинка збурює у нас наступну фантазію про те, що це, та не може так бути. Щось тут точно не так. Чому нам важко інколи прийняти реальність? Чому нам не просто повірити, що загроза може бути? Про це ми трошки з вами згадаємо, але ми знову повертаємося до основної тези. Це було далеко від нас. Воно не вважалося нами як щось більш реальніше, як, ну, скажімо так, події десь в Таїланді, на Гімалаях або ще десь, які можуть вражати своєю масштабністю або своєю сенсаційністю, але тим не менше. Проходить кілька тижнів, інформації стає більше. А більше стає інформації про те, що вірус поширюється. З'являються летальні випадки. Люди змушені закриватися, ізолюватися. Вони змушені змінювати свій уклад життя. З'являється перша інформація про те, що люди з Китаю тікають. І тут, знаєте,
має закрадатися наступна ідея. Окей, де Китай, де Україна? І в той час ми згадуємо про те, що в сторону України літить літак, в якому є наші побратими, які в той час перебували в Ухані і в приближніх містах. І знаєте, я ніколи не забуду, це для мене, мабуть, ота перша метафора, яка дійсно отак спокусила створити і цю презентацію, і попередню, це висловлювання мого колеги Дмитра Шеренговського про те, як наші українці бачать людей, які повертаються з Уханю. Отож, в нашій фантастичній уяві вони є небезпечними. Вони вже є зараженими, вони несуть оце потенційну небезпеку сюди, в наше мирне з вами життя. Та, воно нелегке, а у нас є свої виклики, але точно ми не готові до них. І тут з'являється наступний образ. Образ людей, які потерпають від вірусу, як вони змінюються. І мені спадає знову ідея, і я повертаюся до фільму Resident Evil, так? І мені згадується образ зомбі. Оця метафора я буду користуватися сьогодні неодноразово. Я ще раз наголошую, що це метафора. Я не хочу нікого, кажуть, образити, да? А тим не менше. Що ми знаємо про зомбі? Знаєте, така невеличка реприза від основного викладу. Ми знаємо про те, що зомбі не існує. Да? А хто сказав, що цього не існує? А більше того, кілька років тому, в 2014 році, якщо мені не зраджує пам'ять, двоє нейропсихологів з Сполучених Штатів написали і видали цілу книжку про нейропсихологію мозку зомбі. Зомбі не існує, але наукові дані є. Мабуть, ну, футуристичні, але тим не менше. І ось тут закрадається цікава ідея для того, щоб розгортати її. Що ми знаємо про зомбі? Давайте спробуємо згадати кілька цікавих фільмів, зокрема там Джорджа Ромеро з його мерцями, ти саме знову «Обитель зла» згадуємо, і ще на кшталти «Війни Зет». Тобто, що ми знаємо про зомбі? Хто вони такі? Крім того, що вони мертві і, вибачте, смердять. Ми знаємо про те, що їхні вчинки можна цілком пояснити з точки зору того, як функціонує наш мозок. Точніше, як мозок зомбі, тобто мертвої людини, на той час вже не функціонує або не підтримує всі ті функції, які ви мали би забезпечувати здорову свідомість, прийняття, ну, і життєздатність. І тут такий цікавий момент. Наприклад, ми знаємо, що зомбі повільно ходять, да, що їхня ходка хитка, і ми знаємо, що зазвичай при ураженнях мозочка ми можемо спостерігати щось схоже. Ми знаємо про те, що вони не можуть висловлюватися. Їхнє бурчання, їхні, скажімо так, якісь відривчасті звуки можуть бути пов'язані з порушеннями тих центрів мовлення, да, які знаходяться в нашому мозку. Вони точно не сильно думають і не пророкують, не передбачають наслідки своїх вчинків. У них є основний потяг, наприклад, їсти, так? І вони слідують за цим потягом. Їхнє основне рішення, мотив – задовольнити свою базову потребу. Таким чином, мислення стає доволі прямолінійним, ригідним, воно примітивне, іншими словами. Їм важко контролювати свої імпульси. Я хочу, щоб от на цьому, на цих елементах, да, які ви зараз можете читати на слайді, так само мали можливість для себе от запам'ятати ці пункти і спробувати тепер співвіднести в наше життя. Ви кажете, для чого? Я вам поясню. Так само десь приблизно з років 9-8 назад Центр по контролю за захворюваннями в Сполучених Штатах зробив класний піар-хід. Він видав велику публікацію про те, як треба готуватися до зомбі-апокаліпсису. Для чого? Ви можете сказати, що це круто було для того, щоб накати людей там, збурити їхню цікавість і навчити нарешті готуватися до надзвичайних кризових подій, да, які в той час так мали місце бути, попередній їхній досвід. І що цікаво, цей проект став феноменально успішним. Незважаючи на те, що люди купилися на образ такого от, так, ідеї підготуватися до зомбі-апокаліпсису, це дало їм чіткі інструкції, вказівки, як треба діяти, якщо наступає криза. Ми знов маємо образ
зомбі. Образ того ворога, да, який нібито примітивний, але при цьому його багато. Він усюди. Він повстає і в наших жахливих фантазіях і сновидіннях, і атакує. І ми рухаємося далі. І тепер уявіть собі, у нас почалася, так, ще не пандемія, той час ще епідемія, ми знаходимося в умовах обмеженої інформації. І в цей момент, да, наукові дослідження говорять, що коли людина потрапляє в умови кризових ситуацій, і при цьому є обмежений доступ до інформації, до розуміння, що ж насправді відбувається, хто в цьому якась винний і що відбувається зі мною, наш спосіб мислення, наш спосіб бачення світу і себе починає змінюватися. Він починає модифікуватися відповідно до тих ідей, які, або до тих стратегій, які би мали би допомогти нам що? Виживати. Отож, в той же час, коли ми знаходимося в умовах надмірного стресу, напруження, да, а ось цей вірус уже постукав нам, у нас з'являються перші випадки в Україні, але інформації про це, ну, крім того, що це сенсаційно, да, якоїсь достовірної інформації бракує. І в моменти, коли от ми потрапляємо в таку кризу, наш спосіб мислення або бачення ситуації стає більш прямолінійним. Тобто ми бачимо ворога, ми бачимо загрозу, ми не бачимо ситуації в цілому. Воно зазвичай стає категоричним, ми бачимо чорне та біле. Ми зазвичай схильні до того, щоб максимально спробувати дистанціюватися від цього, і прийняття наших рішень насправді сповільнюється. І це має конкретні наслідки. Можливо, для елементу, знаєте, якогось еволюційного виживання в цих змінах способу нашого сприйняття життєвої ситуації є певний сенс. Але ж які наслідки можуть бути? Наслідки в тому, що у нас з'являється інформаційний голод. І отут я починаю переносити образ отих метафоричних зомбі, яких ми бачили, в образ людини, яка потрапила на початок карантину, коли потенційний ворог ось поруч, коли інформації бракує, і тут говорять, що тобі треба обмежити своє життя для того, щоб не поширювати інфекцію. Вірус, вибачаюсь. І тим самим, що відбувається? Ми ліземо в інтернет. Ми слідкуємо за інформацією, яка з'являється в медіа. Ми передаємо чутки. Ось це інформаційний голод. Ми намагаємося свою тривогу втамувати хоч тими клаптиками інформації, домисленими, дотрактованими, щоб хоч трошки його зняти. В той же час, да, ми намагаємося максимально дистанціювати себе. І ми відчуваємо, що це наше співчуття, скажімо так, поки воно було десь там далеко в Китаї, ще вистачало. Коли воно вже тут, а поруч, тривоги стає більше, а співчуття стає менше. Ми більше починаємо звертати увагу на тим, хто не дотримується тих чи інших зобов'язань, карантинних обмежень і тому подібне. Ми стаємо надмірно пильними. І наш мозок, по суті, починає орієнтуватися на те, щоб знайти загрозу, розпізнати і вчасно підготувати себе до зустрічі з нею. І ми відчуваємо, що ми починаємо втрачати контроль над своїми емоціями, над своїми імпульсами. Знаєте, і в цей момент в мене, по суті, виникає ось це питання. А що ж тоді, якщо воно буде далі, буде чекати нас після карантину? І це питання, яким ми, по суті, задавалися на початку 2020 року, коли в березні почався, по суті, перша хвиля такого більш серйозних обмежень, і ми відчули весь цей тягар. В цей момент, на мою думку, у нас, знаєте, серед колег і обговорюючи так само в колі з і друзів, і знайомих, оця образ зомбі в обмеженому медійному просторі мене не полишала. Ми настільки були голодні за цим, за цією інформацією, яка підвищувала відчуття небезпеки. Вона робила наші вчинки, наші стратегії опанування, знаєте, часом дійсно, можна сказати, примітивними. Ми не завжди мали можливість оцінювати ситуацію в повній мірі, бачити її. Ми ставали залежними від тих маленьких комфортних умов, в яких ми опинилися. І це перетворювало нас на людей, які стають ще більш вразливими. Отож, питання на першу половину 2020 року
полягала в тому, що нас чекає після карантину. І в мене з'являється два образи. Можливо, з часом, коли карантин завершиться, ми будемо виглядати як ця сімейка Сімпсонів. Тобто ми залишимося вдома, ми нікуди не будемо виходити, ми не будемо знати, що насправді відбувається в світі, тому що єдиний потоком інформації, який у нас є, це є інтернет і засоби масової інформації. Таким чином, ми перетворюємося на тих завсігдатих, да, сповільнених, важко приймаючих об'єктивну реальність зомбі в себе вдома. Ой, могла бути інша реальність. Коли карантинні обмеження спадають, ми виходимо в світ, а світ не менш небезпечний. Тому що поки ми сиділи собі вдома, готувалися до того, як все воно буде, в світі вірус поширювався. Люди продовжували заражатися. Люди страждали від тих чи інших наслідків, від коронавірусної інфекції, як в медичному аспекті, так і в соціальних і економічних. І було очікування, що або ми залишимося зашореними, будемо ховатися в своїй зоні комфорту, поки нам ми дійсно не будемо впевнені в тому, що вийти можна, або ж ми все-таки, знаєте, з певним відчуттям власного героїзму і сили вийдемо в світ і будемо готові зустрічати небезпеку. В той же час тримати людей на певній дистанції від себе. Підозрювати людей не в тому, наскільки вони здорові чи вони нездорові. Дотримуються вони цих меж чи ні. І з цим ми, по суті, увійшли, да, в цю таку другу стадію, другий етап, да, цієї пандемії. І тут мені приходить наступний образ. Образ потягу, який їде до Пусану. Це також дуже відомий фільм, да, так само з тематики зомбі-апокаліпсису. І це метафора образу потягу, який мав би нести людей до, скажімо так, перше, що спадає на думку, це світлого майбутнього. Да? Там, де немає вірусу, там, де безпечно, там, де є армія, є лікарі, є медики, є люди, які володіють нормальною інформацією і можуть пояснити, що ж відбувається. Водночас, образ ось цього потягу, да, це, як на мене, це якраз ті засоби, які були використані як елемент фізичного дистанціювання, соціального дистанціювання, да, карантинних обмежень. Так, це мало свій вплив. Відповідно, це мало би зменшити розповсюдження вірусу. І так, воно певною мірою цьому допомогло. Але з'являється все більше думок про те, а куди ж насправді цей потяг прямує. Можливо, ми вже в цьому потязі їдемо, а цього ще не помітили. І повертаючись тепер до сюжету фільму, такий невеличкий спойлер, ми дізнаємося, що оцей потяг, який для нас був, умовно кажучи, безпечним і вів нас вперед, да, де все буде добре, закралася людина, яка заражена. По сюжету ми дізнаємося, що люди, які йдуть в цьому потязі, починають заражатися і самі перетворюватися на цих зомбі. І люди розділяються. Люди постають перед кризою, яка прийшла вже в їх дім. Ось вона тут. Вона тут на вулиці, вона в цьому будинку у сусідів, які вже хворіють. У моїх родичів, які зараз знаходяться в лікарні, да, і мають ті чи інші наслідки, які пов'язані з коронавірусною з симптомами. І ми очікували, що, я так знаючи вже або маючи великий досвід попередніх, як локальних, так і глобальних криз, що ми можемо передбачити, як люди мали би діяти, або як вони будуть діяти в цій ситуації. І знаючи це, маючи цей досвід, використати його для того, щоб так полегшити. Полегшити страждання, полегшити рух цього потягу, полегшити вихід з цього. І тут стає питання, а чи дійсно те, що ми знали, те, що ми передбачали до цього в контексті тої колективної психології, як би ми мали реагувати в надзвичайних ситуаціях, чи дійсно воно тепер спрацьовує у нас?
Наприклад, одним із таких перших аргументів, да, було те, що люди, потрапивши в умови контакт-кризи, будуть схильні до того, щоб панікувати. І ця паніка буде заражати всіх. А це ще один, до речі, образ, ще одна така метафора цього вірусу, да, тільки вже інформаційного вірусу, психологічного вірусу, коли тривога поширюється серед мас. І це призводить до страшних наслідків. І ще цікаво, що один із таких аргументів, чому ця паніка так от поширюється, призводило до думок того, що в певний момент люди просто починали думати тільки про себе. Такий, навіть такий невеличкий колективний егоїзм, який пов'язаний з їхнім виживанням. І таким чином, да, їхня поведінка, оця егоїстична поведінка, вона мала би погіршити ситуацію, вона мала би вплинути. І ви скажете, що в принципі так воно і було, і ми можемо побачити багато, скажімо так, інформації про те, як паніка в тих чи інших регіонах світу призводила до, скажімо так, певних колапсів. Магазини не справлялися з потужністю людей, які намагалися прикупити туалетний папір, да? Лікарні не справлялися з потоком пацієнтів, які зверталися навіть не маючи ознак коронавірусної інфекції, але підозрюючи в себе хоча б мінімальні зміни. І все це заставило, насправді, спробувати психологів, да, в контексті соціальної психології, переглянути, а чи дійсно оці передбачувані нами зміни колективної психології саме такі, які вони є. І мені потрапила цікава стаття, яка спробувала переглянути це. І автори говорять про те, що насправді можливі причини, які дійсно можуть мати негативні наслідки потенційно в період пандемії, це не стільки сама егоїстична оця паніка людей, да? не думка про себе і виживання лише. А зокрема, вони виділили кілька цікавих аспектів. Перший аспект – це недостатня реакція на загрозу. Зокрема, вони опиралися на тих дослідженнях посткризових ситуацій, саме 11 вересня і інших, да? Коли вони починали збирати інформацію від людей, які були безпосередньо, скажімо так, в зоні цих ураження, цих криз, вони розуміли, що люди, коли це почалося, вони не сприймали це як загрозу. Вони не могли зрозуміти, що це. І це призвело до більш гірших наслідків, ніж коли люди просто в паніці починали тікати. Вони, продовжуючи далі аналізувати, почали бачити, що все більше, скажімо так, негативних наслідків мало моменти, коли одні люди або групи людей, групи, які представляють провладні структури, починали звинувачувати інших в некомпетентності, але при цьому не приймаючи рішень, які би могли допомогти справитися з ситуацією, коли вона тільки починала зароджуватися. Шукали винуватих. І в цей момент починають проявлятися всі ті прогалини, знаєте, на рівні системних рішень, нашої колективної психології, да, зокрема наших традицій, про які вже давно говорили про те, що, можливо, треба змінювати. На це треба було звертати увагу, але ми цим всім нехтували. Ми казали, що до нас ніколи ця загроза не прийде. І тут вона прийшла, і що? Лікарні, наприклад, не справляються. І ми бачимо, що магазини не справляються з тим попитом, да, на ті продукти або товари першої, скажімо так, потреби, які би могли би бути. І таких прикладів можна знайти насправді багато. І третій аспект, який виділяють автори цього дослідження, це позиція тих лідерів, які би мали би взяти на себе певну відповідальність і готовність допомогти людям зрозуміти, що відбувається. Елемент такого замовчування. З однієї сторони, в цьому була логіка, і ми про це будемо трошки далі з вами говорити, розкриваючи ці пункти. Отож, ці три елементи, три ці аспекти або причини, так, вони так чи інакше, в тій чи іншій мірі, вони вплинули на те, що наша психологія як людини, як самостійної, так і людей в наших стосунках з іншими, мала місце змінюватися. Вона набувала унікальності. Безпосередньо змінювалося наше розуміння, хто я є в цій ситуації.
те, що ми могли би назвати як соціальна ідентичність. Отож, це зазвичай, коли дійсно от все починалося, і перша наша ідея з Стерн – це те, щоб максимально дистанціюватися. Завжди був я, і був хтось десь колись, можливо, воно десь мене спіткає. Але поки воно не прийшло сюди, я почувався комфортно. І ми знаємо про те, що як тільки загроза стає більш реалістичною, люди більш схильні до того, щоб об'єднуватися. Ми починаємо частіше проявляти ось цю, знаєте, солідарність по відношенню до когось, для того, щоб почуватися безпечніше. Це, знаєте, такий певний еволюційний механізм, коли ми починаємо об'єднуватися з іншими для того, щоб мати можливість протистояти ворогу. Особливо, коли цей ворог є чимось невизначеним, неосяжним, не до кінця зрозумілим. Якщо ви спробуєте переглянути просто історичні контексти багатьох подій, да, то зазвичай з'являється ворог, потім ми тільки всі встаємо, кажуть, стоїмо спина до спини, да, об'єднуємося і починаємо проти нього протистояти. Це додає нам сили. Це додає нам впевненості. Це дає розподілити відповідальність, якщо щось піде не так. Це дає нам відчуття безпеки. І таким чином оця індивідуальна, да, соціальна ідентичність мене як члена суспільства, да, від якого там щось залежить, перетворюється на ми. Коли ми всі опинилися в складній життєвій ситуації, ми всі в одному човні, і тепер ми би мали об'єднатися і всі разом вирішити цю проблему, протистояти їй, допомогти один одному. Насправді ідея дуже класна. І прям так разом, як кажуть, гуртом і батька легше бити. Але тут є, знов з'являється маленьке але. І оце але знов виходить з того, а що ж відбувається на рівні тих змін, коли ми починаємо будувати ось цей новий стосунок, до якого насправді ми не звикли. Коли ми об'єднуємося для вирішення спільної мети, для досягнення спільної мети, але ми не вміємо співпрацювати. Тут є кілька таких цікавих ідей, які нам пропонує психолог в контексті соціальної ідентичності. Зокрема, для того, щоб називатися «ми», має бути так визначено як метаконтрастна група. Тобто, якщо є «ми», значить ще має бути хтось. Від кого ми відрізняємося? Окей, і хто на початку «ми»? «Ми» – люди, які сидять в локдауні, а контрастна група – це люди, які порушують правила локдауну і їдуть на роботу. Ми – це люди, які носять маски, да, для того, щоб уберегти від поширеності вірусу. Хтось контрастний – це ті, хто не дотримується маскового режиму. Ми – це ті, хто так, намагаються так, бути максимально правильними в контекстах цієї ситуації. І хтось, хто цьому перешкоджає. Знаєте, тут, до речі, з'явився цікавий феномен, який свого часу навіть набув того, що він був внесений, здається, в Кембриджський словник, поняття ковідіоту. Тобто, коли людина, да, проявляє свої якісь вчинки або судження, які, в принципі, не накладаються в контекст тих норм, да, соціально прийнятих, пов'язаних з убезпеченням свого здоров'я або інших людей від поширеності вірус. Більше того, що коли ми з'явилися ми і щось там на контрасті, з часом в цьому ми починається певне протистояння. Чому? Тому що ми всі прийшли в це ми зі своїми ідеями. І ми прийшли за різних обставин. І тут от в цьому от загальному ми всі в одному човні, ми всі люди, які сидимо, наприклад, по домівках в обмеженому це, і тут є я, людина, яка здорова, яка дотримується, і є я, в якого є рідні, які живуть на сусідній вулиці, але їхня сім'я хворіє, і їм треба моя допомога і підтримка. Виникає такий, знаєте, певний дисонанс між тим, хто я є, і що мені робити. Чи мені слідувати за тими соціальними нормами і сидіти в умовах карантину, нікуди не висовувати носа?
чи все-таки я можу порушити певні правила, тому що в мене є життєві обставини, які, в принципі, виправдовують, і я можу піти це з кимось зробити і допомогти принести там ліки, відвести в лікарню або якось інший спосіб потурбуватися. І тут і ось в цьому ми починають зароджуватися елементи того, що час від часу люди починають проявляти варіанти поведінки, емоційного реагування, які вибиваються з-під тої норми, яку ми нібито прийняли. Мало того, що давайте подивимося знову. Сама глобальна ідея. Ми маємо об'єднатися для того, щоб протистояти вірусу, да, або певній загрозі. І тут є на контрасті, нам кажуть, ви не можете об'єднатися, ви не можете збиратися разом, щоб підтримати один одного фізично через те, що є норми фізичного дистанціювання. Ви можете писати один одному там смайлики, можете записувати відео, можете спілкуватися через інтернет. Але віртуальний контакт ніколи не заміняє очного контакту, очної підтримки і відчуття оцього, знаєте, братерського або рідного плеча. І ось це починає в цьому загальному ми, які опинилися в одному човні, створювати те, що час від часу ми всі починаємо порушувати певні норми, які почали бути нібито стандартними, загальними, тобто тими об'єднуючими елементами для того, щоб протистояти загрозі. І ми бачимо, що коли ми опиняємося в складних життєвих обставинах, ми починаємо бути більш чутливими до проявів такої так званої девіантної поведінки, яка вибивається з-поряд того загального контексту, який є. Ми починаємо частіше помічати це. Тому що ці ідеї, насправді, вони є в нас, вони є в нашій голові, вони є в наших мотивах, але ми собі, наприклад, забороняємо це, але ми з легкістю їх знаходимо в інших. Оця образ, да, що ми бачимо скалку в іншому оці, а не бачимо дерево в своєму, да, вона спрацьовує і тут. І в кризовій ситуації вона спрацьовує вдвічі сильніше. Тобто ми точно помічаємо, що хтось в магазині не дотримався дистанції і можемо йому про це сказати, але в той же час ми стояли від нього буквально за 20 сантиметрів за спиною. І хто винуватий? Та людина, яка до нас прийшла до 20 сантиметрів, а не ми, які підійшли до неї. І в той же час цей страх розповсюдження інфекції, яку важко контролювати, ситуацію, яку важко проконтролювати, вона починає стимулювати нас діяти в зрозумілий і типовий для нас спосіб. Таким чином, ми частіше схильні будемо приймати рішення, які ми вже робили колись, які вже подіяли, і вони вже, умовно кажучи, спрацювали і довели свою ефективність, ніж спробувати подивитися на ситуацію в цілому і по-іншому. І в той же час ми почнемо більш відсікати все те, що нам, умовно кажучи, не підходить, що нам не подобається. І запитайте, а чому так? Ну, нібито здорова логіка показує, що ми би мали би бути навпаки все приймаючими, толерантними, розуміючими. А чому так відбувається? І в свого часу мені попалася цікава, скажімо так, теорія, яка свого часу, у 2016 році, була в публікації вже більш таких ну, конкретних рис. Це теорія, яку запропонували Дем'ян Мюррей і Марк Шеллер з Університету Британської Колумбії про поведінкову імунну систему. Тобто ми знаємо, хто більше, хто менше, що в кожного з нас є своя імунна система, і її яка основна функція? Уберегти нас від агента та небезпечного, який потрапив в наш організм. І що відбувається з нами, коли ми там захворіли на нежить або ще щось там, вірусна інфекція попала в нас? Наша імунна система збурюється і починає атакувати той ворожий агент. Там його захоплює, да, починають активуватися процеси фагоцитозу, захоплює, знищує, або навпаки його максимально інкапсулює. Да, мені купу термінів різних медичних, не хочу вас завалювати цим. Але тим не менше. Тобто все, що відбувається в нашому організмі, що допомагає нам протистояти цій, умовно кажучи, заразі, да, цей момент, воно діє нам на користь. І вони спробували цю ідею імунної системи перекласти на суспільство. І вони побачили, що насправді людство
коли вони стикаються перед глобальною загрозою, чи то військові події, чи то кліматична якась загроза, чи ще щось, в даному випадку пандемія, наша імунна система на рівні такого соціуму спрацьовує у аналогічний спосіб. Вони говорять про те, що як тільки потенційно ми бачимо людину, яка є хворобливою, одна із перших таких типових емоційних реакцій, яка в нас спливає, це відчуття огиди. Тут не треба, знаєте, сприймати дуже буквально, що ми там це, але так чи інакше. Ви побачили гниле яблуко, ви його не візьмете, ви не будете його їсти, да? Вам хочеться відвернутися, десь там не помічати. Те саме, на початку карантину, ну, карантину цих обмежень, коли поширеність з першими хвилями дійсно була велика і масштабна, бачачи людей, які могли покашляти чи почхати, нам хотілося зразу від них стати подалі. Це не означає, що ми не зневажаємо цю людину, чи вона нам щось зробила зле. Але на цьому рівні виникає оця огида до хвороботворчої, да, такої от об'єкту. Не факт конкретної людини, а до самого образу. І таким чином, знаєте, спрацьовує цей механізм. Краще спробувати дистанціюватися, попередити, ніж потім шкодувати, коли я все-таки заражуся. Ідея цікава, і насправді вона пояснює багато механізмів, да, які відбуваються на рівні нашого соціуму. Але є ще один цікавий момент, який так само пов'язаний з особливостями реагування нашої імунної системи. Певні моменти, коли імунна система постійно напружена, вона починає сприймати здорові клітини нашого організму як патологічні. Тобто вона починає часом атакувати абсолютно здорові тканини. І ця ідея цього патогенезу, вона покладена в основі патогенезу деяких онкологічних захворювань або системних захворювань. І таким чином спробуємо цю метафору тепер перенести на наше суспільство. І ми бачимо, що в певний момент це ми, так, намагаємося напасти, умовно кажучи, або обезпечити себе від них, або від вони. І от тепер оце значення «вони» набуває іншого контексту. Якщо до цього воно набувало контексту власної обережності, то тепер на рівні громади, да, або суспільної ідеї воно набирає контексту стигми та дискримінації. І тепер, якщо це стосувалося лише там мене, то тепер воно починає стосуватися тієї групи, до якої ми, мовно кажучи, належимо. Тому що в моїй групі, да, в моєму колі знайомих, друзів, всі дотримуються певних норм. Якщо ти цих норм або правил не підтримуєш, значить, ти потенційно наражаєш нас всіх на небезпеку. Що треба робити для того, щоб ти не наражав нас на безпеку? Від тебе максимально дистанціюватися. Створити або подати інформацію в такий спосіб, щоб ти сам від нас пішов. І тим самим підсилюються ось ті наслідки, про які почали говорити. В світі почали загострюватися соціальні конфлікти. Багаті, бідні, люди з різними віросповіданнями, кольором шкіри, традиціями і тому подібне. Ми почали, незважаючи на те, що ми нібито цього і не хотіли, це не було нашим бажанням, це не було нашою стратегією для виживання. Да? Але так чи інакше, ми почали бути більш схильними, щоб, так умовно кажучи, консервативно або комфортно ставитися до тих, хто прийняв наші умови, і максимально дистанціюватися від тих, хто наші норми, наші правила, наші зобов'язання, наші традиції нові, які сформувалися зараз, наш спосіб сприйняття світу і бачення не приймає. І утворюється 1, 2, 3, 4, 5 різних таборів. І протистояння поширюється. І це протистояння насправді було викликано не конкретно ситуацією там вірусу, да? Бо вірус безпосередньо цей SARS-CoV-2, да, він не мав впливу на людей, він не змінив настільки нашу нервову систему, що ми почали
думати в інший спосіб. Але з'явилися нові ідеї прийняття соціальних ситуацій тих стосунків. І, зокрема, цікавим елементом було те, що якщо ну, щодо додаткової напруги, це те, що воно виходило за межі нашого, мовно кажучи, контролю. Воно підсилювало наше відчуття страху та невизначеності. Тому що більшість якихось більш-менш локальних або глобальних спалахів, да, були пов'язані дійсно з медичними установами, з певними маленькими країнами або життєвими обставинами тих чи іншої громади. І ще буквально через кілька місяців ми дізналися, що ситуація вирішена, ми вчені, лікарі, там, урядовці, молодці, що це зупинили. Тут зупинити це не вдалося. І що і в цей момент, да, по суті, те, що ми очікували, що людина буде боятися, заразитися і виникнути страх перед смертю, насправді почав проявляти більше страх втратити контроль над власним життям. Школи, садочки почали закриватися, лікарні переповнені. Роботодавці не можуть в певних цих умовах, які зобов'язав там уряди, да, або карантинні обмеження, забезпечувати нормальну роботу, да, і підтримувати достойну оплату. Ми починаємо хворіти, хтось починає хворіти серед наших рідних, незважаючи, незалежно від того, чи це дійсно ковід чи ні, тобто життя починає тишкреберти. І оце страх, да, того, що це ми втрачаємо контроль над життям, став більш сильнішим, ніж реальна загроза, яка пов'язана з зараженням на конкретний вірус. І як говорить, скажімо так, теорії групової динаміки, в той момент, коли ми починаємо, коли цей страх, оця невизначеність наростає, ми починаємо шукати того, хто нас може вивести. Ми починаємо шукати лідера. Тобто людину, яка готова буде взяти на себе відповідальність, сказати, що нам робити, і ми підемо з нею. Ми будемо готові. І в цих моментах, да, це є елемент перекладання певної відповідальності, але і забезпечення певної безпеки. І якщо цей лідер підтримує ті створені нові норми, да, підтримує ті ідеї, до яких ми всі підійшли і ми всі їх узгодили, да, ми будемо йти за цим лідером. Ми будемо готові його підтримувати. І тут цікаво, що цей лідер може пропонувати абсолютно різні, навіть радикальні ідеї. Але якщо це вкладається в контекст нашого «ми», оцей нашої соціальної ідентичності, як ми, як групи, ми готові цим слідувати. Якщо ми приймаємо, що карантинні обмеження є єдиними для всіх, та це обмежує наші свободи і права, і ми будемо слідувати. Той час, коли інші, да, йдуть за лідером, які говорять про те, що в мене є право не залишатися вдома, що я можу вільно ходити і я мав би отримувати доступ до тих, там, де я можу сповідувати свою релігію чи дотримуватися тих чи інших традицій, і з'являється лідер, який готовий, скажімо так, нести ці ідеї, ми йдемо до них. Мало того, що крім такого просто лідера, да, який би мав би нас, отак от, мовно кажучи, згрупувати, і в таких в глобальних ситуаціях кризових, да, сам по собі починає розвиватися або наростати процес, який отримав назву героїзації. Іншими словами, ми шукаємо героїв. Нам потрібні герої. Тобто є лідер, так, тобто уряд, там ще хтось, да, і є люди, які справляються з цією ситуацією краще, ніж ми, які нас врятують. Знаєте, зразу згадуються всі фільми, да, там Марвела чи DC, які були екранізовані. Тобто є глобальна загроза, на світ нападають іншопланетяни, з'являються месники і всіх рятують. В той час, як все інше людство, вибачте, долубалося в носі. Ну, точніше, ми це не знаємо, бо це відбувається за кадром. Але в цьому є певна така мотиваційна потреба. Нам треба бачити, що є потенційна загроза, яка винна в тому, що відбувається, в тому, що я відчуваю той дистрес, що я обмежений, на кого можна перекласти. І є той, хто прийде і каже, вибачте, наваляє тому злодію. Прийде той, хто почне бити тих зомбі. І що цікаво, що це дійсно набуло поширення. І воно з'явилося не тільки в сферах, які пов'язані з вірусом, да,
і з тими, хто справляється або бореться безпосередньо. Але воно і почало давати не в тих аспектах, де оті системні фактори, про які я згадував раніше, почали проявлятися. Наприклад, є система охорони здоров'я, яка не справляється, на яку можна перекласти всю провину за те, що вона не справляється. Є окремі лікарі, які є герої, які йдуть проти системи і насправді показують, і ми їми пишаємося. І цих прикладів можна насправді в різних сферах знайти дуже багато. Що цікаво, в 2020 році було проведено одне з великих масштабних опитувань в країнах Європи і помітили, що на початку карантину люди стали більш так, ну, лояльніше відноситися до тих урядів в країнах, які перед цим вони хаяли. Тому що уряд запропонував чіткі стратегії. Там, закритися вдома, да, зберігати спокій, там, дотримуватися певних норм, видав певні рекомендації. Так, вони були обмежуючі, але це було сприйнято як необхідність, як важливість. Поряд з цим, з часом, коли опитування, скажімо так, продовжувалося, було відмічено, що чим довше тривали карантинні заходи, і чим більш невизначеною ставала ситуація, тим більше очікування від ось цих лідерів про те, коли ж все закінчиться, коли ж нарешті цей герой прийде, чому він не приходить вже тут і зараз, почало підсилювати в тому від тих, так, іншими словами, оцей потяг, в якому ми їдемо, в сюжеті цього фільму в якийсь момент з'являються різні лідери в різних групах. І вони йдуть, вони підкорюються. Але не всі витримують. Тому що, знаходячи, знаючи, що в 9 чи 10 вагонах знаходяться зомбі, і лише в одному знаходимося ми, ось ця напруга, вона не дає почуватися вільно. Ми хочемо знайти вихід. Нам треба це десь... Але, залишаючись в цих умовах, ми виснажимо. І наступний факт, про що я буду говорити, це те, що ще додало, як кажуть, іскринку в цю втому або в цей елемент вигорання. Це поширення інформації. Тобто, залишившись знову вдома, да, ми маємо можливість отримувати інформацію через, ну, 2-3 основних джерела. Інтернет, телевізор, да, ну, або спілкування онлайн з кимось. І ще цікаво, що в певний момент інформації про поширення пандемії, про вірус, про те, що наколозниця, з'явилося набагато більше, ніж люди це могли витримати. Знаєте, я буквально тільки кілька тижнів тому випадково усвідомив, що коли я відкриваю YouTube, так, зазвичай там з'являється стрічка новин. Якщо до цього, скажімо так, ну, канали, там різні блогери викладали новини повністю цілим там випуском, да, на півгодини, то зараз вони зробили точкові ці репортажі, і тобі все більше випадає конкретно репортажів там з ковіду, скільки людей зросло, скільки померло, скільки одужало. І цього стає забагато. Люди не встигають переварювати цю інформацію. Мало того, що ця інформація преподносить щось, удаючи у сенсаційний спосіб, дає можливість не навпаки не зберегти відчуття контролю, а навпаки підсилює відчуття страху. Коли ми бачимо людей, які говорять про те, що ми не знаємо, що нас чекає далі, коли ми, спілкуючись з рідними, які там, скажімо так, збентежені від того, що вони почули чи побачили, чи ще десь прочитали, цей страх передається нам. І якщо перед цим, да, навіть ми думали про те, що вірусна інфекція як факт, потім про поширення інформації, да, яке серед кола просто наших от з вами знайомих, да, коли ми обмінюємося. Тепер це все перейшло в соціальні мережі. І тепер ці соціальні мережі стають не менш вірулентними від нового, умовно кажучи, вірусу, типу, образу вірусу, ніж до цього передавалося. Знаєте, що цікаво? Що, якщо взяти, наприклад, там середньовіччя, чи навіть там 200 років тому. Для того, щоб передати інформацію кудись, треба було якось зібрати людину, посадити на коня, дати їй листа, і людина, поки доїхала би до пункту призначення, все вже могло би давно закінчуватися. Зараз буквально достатньо раз-два і викинули твіт, да, і про це вже знають тисячі людей. Особливо, якщо ви
ще оцей медійний лідер. І це, з однієї сторони, скажімо так, дає виклик такий перед тим, у який спосіб інформація нам подається. І цим викликом став наступний термін, який також з'явився, це термін інфодемії. Це поширення, таке вірулентне поширення фейкової інформації або дезінформації, яка насправді не підтверджена, або навпаки дискредитує, яка підтримує оце відчуття того, що, що хтось змовився за моєю спиною проти мене. Тобто в цей момент, да, ми не думаємо про те, що змовилися проти нас. Ми спочатку думаємо, що змовилися проти мене. Ми розуміємо всю абсурдність цієї ідеї, і потім тоді ми повертаємося до ми. Тому що коли ми, да, нам поділити оцей страх з усіма легше. Я не буду зараз наводити приклади, ви можете просто відкрити будь-яку стрічку новин, да, і ви побачите, як одні країни звинувачують інших в біологічному тероризмі, в порушеннях певних домовленостей, поставках вакцини і тому подібне. Не треба далеко ходити. І ви скажете, та ні, більшість цієї інформації має підкріплені дані, там можна посилатися. Але звідки ви це знаєте? Ну, тобто, ви знаєте це так само з третіх рук. Я не хочу говорити, ну, зробити так, щоб ви зараз, знаєте, знівірилися в ту інформацію, в тих джерелах, які ви читаєте. Да? Тому що в поширенні хорошої інформації є люди, які поширюють максимально доступну, зрозумілий спосіб інформації, да? Який можна довіряти, яка дійсно може бути корисною. І в 2020 році був невеличкий такий гайдлайн, да, від британської служби охорони здоров'я, да? І це, до речі, одна із, можливо, перших, я не буду казати, чи перших, чи ні, країн, де звернули увагу не на більше медичні наслідки ковіду пандемії, а на соціально-психологічні. Зокрема, на наслідки, які нас чекають в контексті проблем з психічним здоров'ям. В контексті тих рішень, да, які ми будемо з часом приймати як громада, як суспільство, навіть того, як це буде потім впливати на наші політичні рішення або рішення наших лідерів в контексті світової політології чи прийняття глобальних криз. Таким чином, ми бачимо, що насправді отак колективна психологія, яку ми очікували, вона тепер виявляється інакшою. Вона більше того може бути інакшою. Пам'ятаєте, я на початку говорив, що особливість бачення, оцього зомбі-бачення, це те, що ми бачимо лише прямолінійно. Ми бачимо те, що є поруч, те, що нам зручно, є категоричне. Коли провели кілька опитувань в Європі і в Сполучених Штатах з приводу цих масових закупівель, да, то побачили, що насправді більшість людей купляли не через паніку, що цих товарів може не бути, а через те, що це було просто заплановано в їхньому списку покупок. Воно просто співпало так. І люди насправді не, ну, в них не було цієї, навіть такої панічної потреби заховатися вдома, створити свій бункер, запас, да, і вижити, умовно кажучи. Вони просто робили те, що роблять. Але в контексті того, як коли почали з'являтися перші шпальти газет чи новин про те, що порожні полиці, ажіотаж на покупки зріс моментально. Незважаючи на те, потрібно це людям чи ні. Люди, які в певний момент не дотримувалися карантинних умов, да, і сідали в автобус для того, щоб їхати на роботу, вони це робили не для того, щоб когось спеціально заразити чи ні. Їм треба було отримувати зарплату, їм треба було йти на роботу. Але їх звинувачували в тому, що вони не сидять вдома. Отож, ми підходимо до завершення, і наприкінці я хочу вам запропонувати кілька тез, які, на мою думку, є такими важливими в контексті розуміння, насправді, того, що зараз відбувається в нашому потязі, в якій жінець на шаленій швидкості, але невідомо куди. У нас були кілька переправ, да, і ми знову повертаючись до образу фільму, теж невеличкий спойлер, прибуваючи в Пусан, вони дізнаються, що насправді місто також захоплене зомбі. І там немає того порятунку, і вони знов сідають для того, щоб їхати далі, ну, або принаймні намагаються. Отож, кілька таких тез, які скоріше мають, знаєте, елемент такої дискусії, а не пошуку там відповіді негайних тут і зараз.
Перше, це те, що наша ідентичність соціальна від моменту, да, коли починалося, коли я потенційна жертва, тепер починає змінюватися, що ти або я потенційний розповсюджувач. Таким чином, люди будуть намагатися бути максимально правильними. І таким чином, оця правильність, якою б вона не була, навіть жорсткою і девіантною в кілька років тому, вона буде підтримуватися. Все, що буде потенційно неправильним, буде знецінюватися, максимально від цього ми будемо намагатися тікати. Це так само буде впливати на те, що коли ми матимемо можливість комусь допомогти, хочемо чи не хочемо, да, воно буде нас занурювати в елементи корисливості. Тому що еволюційна тенденція або мотив до виживання, він є нашим. Таким чином, в певний момент ми будемо, скажімо так, думати про те, що хтось має певні вигоди з того, що вакцина та чи інша, наприклад, поширюється більш швидше чи ні, або ті чи інші люди щось блокують. Тобто такий спосіб мислення стає, умовно кажучи, типовим. І навпаки. Прийняття рішень, які до цього були моральними, да, або потребували якихось етичних рішень, будуть ставати ще більш важчими і ще більше будуть посилити відчуття невизначеності. Таким чином, ми будемо рідше схильні до того, щоб іти на самопожертву ради кого. Якщо ми будемо вступати, або частіше вступаючи в співпрацю, ми будемо очікувати, і скоріше за все, ми передбачаючи, що ми будемо співпрацювати лише з тими, хто вже співпрацює з нами, кому вже можна довіряти, хто вже зробив крок нам назустріч. Ми будемо дуже обережні в контексті нових соціальних контактів, знайомств, альтернативних, скажімо так, доступів. Не готові будемо критикувати, навіть якщо потенційно це може би нам допомогти. Таким чином, слідуючи за ідеєю якогось лідера, ми будемо надавати перевагу, скоріше, тим, хто буде підсилювати це відчуття того, що ми разом. Незважаючи при цьому на ті потенційні наслідки, які можуть бути. В одному із досліджень було показано, що люди готові підтримати більше диктаторські авторитарні режими в умовах таких глобальних криз, ніж ті, які говорять про демократію, лібералізм, альтруїзм і тому подібне. Люди, які, перед якими будуть ставити певні бар'єри, накладати санкції, обумовлювати ситуацію життєво так, щоб вони, закривалися, ізолювалися, не проявляли якусь небажану поведінку, ще більше оце тиснення буде провокувати те, що люди, скоріше за все, будуть вчиняти не так, як їм кажуть. І в цих умовах, так, до такої примусової певної близькості буде відбуватися те, що певний момент ми відчуватимемо ще більше страх, розгублення, відчуття самотності, невпевненості. Це може провокувати те, що ми почнемо злитися на людей і на світ. Я говорив це не для того, щоб налякати вас. І, скоріше за все, я залишаю вас, як і мій улюблений письменник Стівен Кінг, з відкритим кінцем. Ви самі додумайте, що буде далі. Ми не знаємо. Знаєте, я не маю чітких відповідей, як треба вчинити, щоб було правильно чи краще. Але знаючи те, що відбувається навколо нас, ми можемо прийти з кращим усвідомленням і розумінням до тих дій, до тих стратегій, до того, що відбувається навколо нас. І на основі цього приймати більш зважені і корисні рішення, які в довгостроковій перспективі дадуть хороші плоди. Ну, і до зустрічі в
постковідному періоду.